Мова? Наша мова. Мова кольорова. В ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова? Наша мова. Літ минучих повість. Вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова? Наша мова. Мрійнику жартиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене мова тим у синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова? Наша мова. Пісня стоголоса. Нею мріють весни, нею плаче осінь. Нею марять зими, нею кличе літо. Ній криваві рими, сльози, заповіто. Я без тебе мова, без зерна полова. Соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу майбутнє. Невгасиму мову, слово незабутнє.